Колишнього очільника передвиборного штабу Дональда Трампа Пола Манафорта визнали винним за 8 пунктами звинувачення. Досі присяжні штату Вірджинія не могли досягти консенсусу за деякими пунктами звинувачення. 5 із 8 звинувачень мають відношення до ухилення від податків, 1 – недекларування іноземних банківських рахунків, як того вимагає закон, ще 2 пункти – щодо банківського шахрайства. За рештою 10 пунктами, в яких спільної згоди присяжні так і не досягли, процес оголосили таким, який не відбувся. Якщо суддя погодиться з висновками присяжних, в цілому Полу Манафорту загрожує до 80 років ув'язнення.